будинку номер 3, що у кривому провулку вимкнули воду. Приїхав екскаватор, викопав у дворі яму заглибшки, як баскетболіст, шукав труби, але не знайшов. Робітники подивилися у яму, засмутилися, плюнули і вирішили покінчити з археологією до ранку. Дядько Петро пізно ввечері йшов додому і впав до ями. Він не знав, що вона є у дворі. Просто йшов навпростиці, знайшов її. Щоправда, робітники поставили огородження спереду і ззаду ями, але ж ніхто не припустив, що дядько Петро зайде з флангів. Коли дядько Петро опинився унизу, він одразу ж захотів на волю, в степи України, але не склалося. Тоді дядько Петро почав горланити те, що й годиться горланити людині, коли вона падає до ями. Ви знаєте всі ці слова, я не буду нагадувати. Від знайомих словосполучень рідної мови прокинулися сусіди, вийшли на балкони, всім хотілося зрозуміти, звідки йде трансляція. Жива істота, що потрапила до пастки, завжди викликає жваву зацікавленість у своїх братів. Всім вкрай цікаво, як вона буде звідти вибиратися. Якщо істота ще й матюкається, від цього шоу тільки виграє. Потім з будинку вийшов дядько Борис, щоб простягнути страждинному руку допомоги. Дядько Петро потягнув за цю руку і рвучко приземлив рятівника на себе. Вони стали горланити дуетом, хоч і трохи несинхронно. Дядько Петро звинувачував дядька Бориса у нестійкості. Дядько Борис теж знайшов якісь аргументи, дуже переконливі, які в основному стосувалися генетичної неповноцінності дядька Петра. Потім вони якось порозумілися таки, один підсадив іншого, і обидва помалу вибралися на поверхню планети. Глядачі на балконах, які очікували вищого градуса драми, розійшлися розчаровані. Далі шукайте цей текст на сторінці перекладу Коляди. Там ще багато чого цікавого. Я сьогодні трошки фрагменти звідти почитаю, а зараз, напевно, що трохи музики.